Де знайти на вулиці клозет, якщо, пробачте, терміново закуртіло? Деякі городяни вирішують проблему по-своєму. Заходять у двори та задовольняють потреби. Мешканці Калинової 12 та Правди 60 вже не перший рік б'ються за своє подвір'я, яке облюбували ті, для кого туалет на кожному кроці. Ми тут живемо з 60-го року. Покуда не було цих кафе, покуда не було цих магазинів, цих остановок, вірніше, на остановках вот цих всяких лотків, тут було все спокійно і мирно. По проспекту Правди тут знаходиться остановка движення на новомосковське направлення. Тобто люди тут пересаджуються, щоб їхати за город, і общественного туалету рядом нет. І всі ходять, от видите, аварку, заарочку, вже скільки років. Утром йду. Стоят, не стесняясь, ни детей, ни взрослых, никого, ни женщин. Ну, то есть ни, процесс не прекращается. На ринку, що поблизу п'ятиповерхівок, є платний туалет. Працівників базару у дворах не помічали. Мешканці найбільше звинувачують тих, хто економить 1,5 гривні у їхніх дворах. У кафе, що впритул розташувалось до підворіття, власний туалет, звичайно, працює. Але коли воно закривається, любителі пивка чи чогось міцнішого облюбовують найближчі двори. Це підворіття, напевно, їм подобається найбільше. В кафе вони починають. А когда кафе закрывается, они здесь продолжают. Пьяные тут, кто с работы едет, там, кто домой возвращается пьяный, они сюда ходят, делаешь им замечания, и все. Они, есть такие, кто агрессивно настроен, и на людей потом начинают вышкиряться, и все. Что знаешь, в голове стрельнет. Теперь в кафе сидят, пиво пьют. Подошли, им лень спускаться, наверное, таки туда, вниз. Они раз за уголок, им делаешь замечания, они же просто оскорбляют нас. Мы же не девочки сидим, дети гуляют. Тоже это все видят. Для вирішення проблеми мешканці пропонують закласти злощасне підворіття цеглою. Але в інстанціях, до яких люди звертались, розводять руками. Дзвонив в исполком індустріального району, в інтернеті знайшов номер, трубку ніхто не брав. Вже ходили, вже говорять, вони смотрять, так а що ми зробимо? Денег нет, що ми зробимо? Самі рішайте вопрос. Ми всі жителі 60-го дому по проспекту Правди, який вместе з цим же домом 12-м по Калиновой, ми всі согласні, щоб заложили цю арку. Ну, заложили так, щоб не було з тої сторони туалету. Із письмовим запитом, що можна зробити у даній ситуації та хто має вирішувати проблему, ми звернулись до міського управління житлового господарства. Чекаємо на відповідь. Вікторія Галка, Дмитро Солодовник, деталі.